18-річний Андрій Хитрий служитиме в головному розвідувальному управлінні. Хочу служити, відібрали в головне управління розвідки, відібрали мене самі по параметрах, по зросту, по фізичній підготовці. Займався боксом. Після закінчення строкової служби буду підписувати контракт. 22-річний Денис Бондар строкову службу проходитиме у десантно-штурмових військах. Каже, оскільки має вищу освіту, служитиме не півтора року, а рік. Я закінчував Хмельницький національний університет по спеціальному автотранспорт. І на поки та й водія спецтехніки бойової відібрали. На контракт я поки що не знаю, чи буду підписувати, побачу по строковій службі, чи сподобається, чи ні. І думаю, якщо сподобається, можна буде підписати. З метою запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції усім призовникам у день відправки на збірний пункт роблять тести на COVID-19, каже старший лікар призовної комісії Леся Панченко. І всі вони негативні. Методом визначення антигену експрес-тестами. Навесняний призов 2021 року для міста Хмельницький, а саме Хмельницького міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Визначено планове завдання в кількості 130 чоловік. За словами заступника військового комісара обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Поповича, навесняний призов 2021 року з області планують призвати 589 хлопців. Військовослужбовці строкової служби до участі в операції Об'єднаних сил не залучаються. Михайло Жило, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.